Зі Сходу світло говорили в давнину. Сяйливою часточкою того світла є перська класична література, що постала на перетині своїх споконвічних витоків з новою арабською письменністю і новою мусульманською релігією. Окрасою її багатої спадщини є лірика. І серед тих, хто плекав її силою свого дару, був Омар Хаям. Шлях цього митця на вершину світової слави тривав багато століть. Часом губився в нетрях безвісті і повнився численними несподіванками. За життя Хаям був відомий передусім як учений, його успіхи в галузі математики і астрономії вражають. За 500 років до європейських математиків Хаям вивів формулу, що згодом отримала назву біном Ньютона, а розроблений під його керівництвом сонячний календар і досі утримує першість за точністю. Нині здається майже неймовірним той факт, що середньовічний звіздар здійснюючи свої розрахунки без наточних приладів зробив відкриття, які на багато століть випередили розвиток світової науки. Тому не важко уявити, з яким захопленням сприймали наукові досягнення Хаяма, його сучасники. Утім, на батьківщині він зажив слави не лише видатного вченого, а й сміливого філософа, унікального. Ерудита людина, яка знається на лікуванні і ворожінні по зірках, учений муж доби до касистини, цар філософів Сходу і Заходу, аж ніяк не повний перелік почесних звань, якими нагородили хаяма земляки. Примітно, однак, що не було в ньому звання, яке б відзначала літературні заслуги цієї багатогранної особистості. Хаяма поета співвітчизники знали значно менше, ніж хаяма вченого або хаяма мислителя. Давні історики, по суті, оминали мовчанням його творчість, обмежуючись побіжними зауваженнями. Захід дізнався про великого східного співця лише у 1859 році, коли збірка його віршів вийшла друком в англійському перекладі «Фіджеральда». Цей момент став запізнілим стартом світової літературної слави Хаяма. Повне ім'я поета Гіас Аддін Абуль Фатх Амар ібн Ібрагім Аль Хаям. Він з'явився на світ у Нішапурі на сході Ірану, ймовірно, у родині ремісника. Принаймні на це вказує остання частина повного імені митця Хаям той, хто шиє намети. Навчаючись у Медресе, найвищому навчальному закладі мусульман, юнак здобув грунтовні знання з математики, фізики, астрономії, філософії, правознавства, історії, медицини, віршування. У 25 років він написав трактат про докази проблем алгебри і став відомим. Відтак доля зробила майже казковий поворот. Молодого вченого запросили до Ісфахана, де на нього чекала робота в найпотужнішій обсерваторії середньовіччя разом з кращими астрономами того часу. Підтримували дослідження Малік Шах і головний візир Нізам Альмулк, що забезпечувало науковцям необхідну свободу. Переїзд до столиці став початком найяскравішого періоду життя Хаяма, який увінчався створенням знаменитого сонячного календаря і найвагоміших праць з математики та філософії. Однак після загибелі високих покровителів щаслива зірка Хаяма закотилася. Обсерваторію було закрито і вчений, втративши колишній вплив, у відчув на собі силу заздрості, недоброзичливців і ненависті релігійних фанатиків. Слава блискучого математика поступилася місцем небезпечній славі крамольного філософа, підозрюваного у вільнодумстві і віровідступництві. Загроза переслідувань змусила Хаяма бути обережним, уникати публічних виступів. Останні роки він прожив усамітнено, викладав у медресі, спілкувався лише з найвидатнішими учнями та друзями. Свої знамениті вірші Хаям найпевніше складав протягом усього життя. Написані вони у формі чотири віршів, так званих Рубаї. Рубаї жанр східної поезії, закінчений за змістом і художньою формою чотири вірш. Жанр рубаї був надзвичайно популярним. У східній літературі. Але саме Хаям надав йому художньо досконалої форми. Давні переписувачі довільно поєднували вірші майстра із чотири віршами інших поетів. Тому сталася плутанина, унаслідок якої йому було приписано близько двох тисяч поезій. Проте лише за сотнею з них фахівці твердо визнали авторство Хаяма. Виокремити хаямівські твори, поміж інших, ученим допоміг. Особливий стиль автора для Рубаї Яма характерне неповторне поєднання сили почуттів зі сміливістю думки, масштабності порушених філософських проблем, з вигостреною мовлезо, афористичністю поетичної мови. За приклад можна взяти знаменитий чотири вірш, у якому поет говорить про цінність людяності. Недоброзичливість ніколи не могла узяти верх, до злих вертались їх діла. Я зичу благ тобі, ти зла мені бажаєш, ти благ не діждешся, я не побачу зла. Та чи не найістотнішим показником приналежності тих чи тих рубає Хаямові є їхня тематична змістова відповідність, світовідчуттю поета, своєрідному, неоднозначному, чутливому до парадоксів життя? На позірце це світовідчуття забарвлене радісним настроєм. Хай кожна мить, щоб вічність промайне. Тебе вщасливлює, бо головне, що нам дається тут життя. Пильнуй же, як ти захочеш, так воно й мене. Побіжно читаючи подібні вірші, можна уявити поета таким собі життєрадісним веселуном, який оспівує вино, кохання і молодість. Та варто лише замислитися, і хаям постає перед нами глибоким філософом. У чому сен життя? Що таке смерть? Чому Господь створив людину смертною, а світ недосконалим? Чому в суспільстві панують несправедливі закони? Що потрібно людині, щоб почуватися щасливою? На що здатен її розум? У чому полягає мудрість? Власне, такі запитання і є потужним підмурівком художнього світу східного митця. Прагнуючи осягнути найважливіші явище буття, хаям не завжди знаходить відповіді. Так, розмірковуючи про істинні життєві цінності, він упевнено радить учитися відокремлювати справжні коштовності від душевних підробок. Однак, коли йдеться про таємниці світобудови, поет з гіркотою визнає, що людський розум не здатен розгадати її головних загадок. Говорячи про себе, найученіший муж століття іронізує: Хоч землю я пройшов і в мандрах натомився, але від того світ на краще не змінився. Я радий і тому, що на шляху важкому, не знавши радості, я дуже й не журився. Іронічні зауваження Хаяма, так само як і його пристрасні запитання та заклики, насолоджуватися швидкоплинним життям, прийняті духом протесту. Поет не міг прийняти незбагненності законів Усесвіту, які прирікають людину на страждання і смерть. Він вірив, що людина вершина творіння Бога, а тому гідна щасливої долі. У одному зі своїх Рубає Хаям проголошує Хіба у Всесвіті найкращий твір не ми, в очах у розуму зіниться й зір не ми? Це коло Всесвіту скидається на перстень, а камінь що горить ясніш альдір. це ми». Напевне, не всі шанувальники творчості Хаяма знають про те, що в його віршах приховано алегорічний зміст. І розкрити його не так уже і легко, адже для цього треба добре орієнтуватися в культурних традиціях середньовічного сходу. Так помітний вплив на арабський світ справило релігійно-містичне вчення Софізм. Його послідовники Софії стверджували, що Бог є в усьому. Але відчути його присутність людина може тільки в стані особливого містичного піднесення. Щоб увійти в такий стан, треба відкинути буденність, відмовитися від звичного мислення. Цілком можливо, що Хайям був прихильником софійських ідей, та в кожному разі культ вина і кохання, які змінюють людську свідомість, протиставлена в його поезії неспроможності розуму. Хвилину радості в турботах не гоби, порох не стирай під жорнами журби. Немає жодного, хто б угадав майбутнє. Тож шпий і розважайся, і дівчину люби. Імовірно, також що у віршах перського поета відбилася і алегорична мова, якою користувалися Софії. Цією мовою вино означало стан містичного натхнення і вищого щастя. Чаша міру людського життя. А чашник, який відмірює її бога, Софії уявляли творця також в образі гончара, що виготовляє глеки або чаші.